по цінах на газ. Нас знову ж обманюють. Ви згадайте повідомлення, ще літом ми пам'ятаємо. Закачали в підземні сховища рекордну кількість газу. Купили на низькій ціні. Сьогодні піднімають ціни на газ. А в мене питання, а за що піднімають? Якщо ви закачали 18 мільярдів кубів газу, купили його по ціні $70 за тисячу кубів, чого ви сьогодні піднімаєте? Щоб заробити собі 1000% маржі? Щоб наварити на цьому? Якщо ви купили по низькій ціні, так а чим пояснюється ці підвищення? Зверніть увагу, коли прийняли рішення про підвищення після виборів. А чому до виборів не повідомили людей, що ви на 35% для громадян піднімаєте ціни на газ? Що на 25% підняли ціни на газ для підприємств теплокомуненерго? Як наслідок, і не тільки газ дорожчатиме, а й вода дорожчатиме, і опалення дорожчатиме, тому що теплокомуненерго дорожчу ціну за газ платять. А чому уряд прийняв після виборів місцевих рішення про те, щоб скасувати будь-які обмеження на заробітні плати для чиновників, для керівників, топ-керівників державних корпорацій, державних органів? Ви б до виборів все це підняли, щоб люди знали, що їх чекає. До виборів мовчали, після виборів усе відпустили. Тому що тримають українців за дураків, які думають, що можна дурити. Ви правду говорите людям? Якщо ціни на газ піднімаються, так поясніть, чому вони піднімаються. Що ви зробили для того, щоб провести енергомодернізацію? Що зробив «Нафтогаз» для того, щоб збільшити видобуток власного газу, щоб зменшити енергозатратні, щоб люди менше платили? Дайте звіт, куди ви мільярди діли? 3 мільярди доларів, які Україна виграла по Стокгольмського арбітражу в Росії. Де ці 3 мільярди доларів? Як ви їх інвестували? Куди ви їх вклали? В нові скважини, у нові котельні, в нові теплотраси, в нові вікна двері, в нові утеплення житлового фонду і так далі. Куди ви потратили 3 мільярди доларів, які 2 роки тому отримала Україна? Я вам скажу, куди потратили. Поміняли долари на гривні, долари продали Нацбанку, той потратив інтервенції, виходячи на валютний ринок. От і все, профукали. Проїли ці гроші. Немає їх уже, цих грошей. А я 2 роки назад у ваших ефірах казав, виключно в енергомодернізацію, в зниження енергозатратності, в збільшення видобутку власного газу. Якби 2 роки тому, коли отримали ці гроші і інвестували туди, куди пропонує наша команда, ціна б на газ була сьогодні вдвічі менша. Тому щоб ми більше видобували свого газу, ми б менше тратили енергозатрат на ці дряві труби, дряві котельні, дряві вікна і двері. Нічого за 2 роки не зробили. 3 мільярди просрали, час втратили, нічого не зробили для житлово-комунального господарства і платять за всю цю безалаберність і відповідальність українців з власних кишень.